сьогоднішній день на цей рік головою є я, заступником єпископ віри християн Івангельської Ростислав Мурах і секретарем є пастор Ростислав Кудин. В повному складі сьогодні саме така перша зустріч, можливо, для області непривичного форматі. Чому власне такий формат і чому ідея зібрати владу відбувається? Найперше я хочу сказати, що те, що відбувається, це здійснення молитви Господа Ісуса Христа, первосвященницької, в якій Він благав Отця, щоб всі були одно. За багато тисячоліть різні конфесії між собою ворогували, конфліктували. Але тепер Бог дав той час, коли ми проявляємо християнську любов і єдність. І ми, священнослужителі різних християнських конфесій, показуємо для нашої паства, для народу України приклад єдинства. Христос і Євангелія, вони нас об'єднали, і у Христі, і в Євангелії ми одне. І ми щиро бажаємо, так як Христос і Євангелія об'єднали нас, священнослужителів різних конфесій, щоб Христос і Євангелія об'єднали і консолідували наш народ. І та атмосфера братерської любові, взаємної поваги, рівності, яка панує у нас на Духовній Раді, щоб вона панувала у нас на Україні. У нас в Україні. В цьому наше благословення. Найперше. Мабуть, сьогодні молитовний сніданок, так? У новому форматі. Пастор Ростислав Мудрич. Виникла ідея провести, ми думали, яким чином ми маємо вийти на таку площадку для спілкування з владою і для того, щоб не просто формально помолитись під час якогось спільного заходу, але щоб глибше проникнутися тим, що Слово Боже каже про дві або інші речі. І тому виникла ідея підтримати те, що вже є по всьому світові десь років, багато-багато років в Америці це проводиться в Сенаті. І в нас вже 5 років поспіль це робиться в Верховній Раді, на національному рівні. На обласних рівнях також це вже запроваджується. І коли ми це запропонували, керівництво і області, і місто підтримали нас в цьому. І це формат, де ми можемо в неформальній обстановці поговорити, також говорити Слово Боже, чути один одного і молитися за важливі сфери. І сьогодні ми будемо піднімати питання молитися за Україну, за народ, перш за все. Слово Боже каже, щоб ми перш за все чинили молитви і благання за всіх людей. І потім за владу, за керівництво. Будемо молитися за керівництво, тому що воно потребує наших молитв, потребує пастирської настанови і направлення Словом Божим. Будемо молитися за молодь України, за наші прийдешні покоління. Будемо піднімати питання про війну на Сході, молитися за мир на нашій землі і за військовослужбовців, за захист родин також за мир. І зцілення. Все, я сказав. Яке посилання у вашому питанні, яке посилання ми, як Духовна Рада, хочемо залишити для керівництва, для міста, для нашого народу? Ми сповідуємо християнські цінності, і наше посилання, щоб жити за цими християнськими цінностями. Від сповідання, від визнання до практики, до застосування. Тобто сьогодні фактично ми оголошуємо новий формат стосунків релігійних конфесій, які утворили Духовну Раду і влади. Це саме якраз Господь дав свято, 25-ту річницю Незалежності. І ми оголошуємо європейський, світовий формат спілкування духовних лідерів християнських конфесій і влади. Молитовний сніданок у вигляді живого спілкування Слова Божого, Слова влади, де ми би змогли би один одному саме посприяти, щоб наша країна і надалі продовжувала бути квітучою, живою, здоровою, міцною. І Слово Боже допомогло би їй в цьому. Пробуємо, якщо
війде, так би мовити. Ну, все ж таки думаю, що це не буде одноразова акція, тому що вона в світі більше набула доброї ролі, коли в неформальній обстановці можуть поспілкуватися лідери релігійних конфесій та влада, а саме розумієте, що в неформальному частенько більш вирішується, чим в заформалізованому. Ми вирішили відійти від часів попередніх і виходити не словом, а вже ділом на міжнародну інформацію. Я можу сказати про те, це дасть допомогу релігійним організаціям співпрацювати з владою, бо побудувати краще майбутнє України без Бога то є неможливо. Ми побажаємо краще європейські Україні, але якщо люди не навернуться до Бога, як не будуть жити християнським життям, ми не зможемо побудувати світ для України. А ця рада якраз це є співпраця церкви, співпраця з владою, в єдності сила народу. В єдності ми побудуємо могутню, багату, квітучу, неньку Україну. Святом всіх вітаю! Ну, приклад, скажімо так, чому такий саме формат? Це секуляризована Європа, яка, відкинувши Бога, попала в тенети саме проблем людських взаємовідносин, де відносини, скажімо так, загально гріховного характеру чомусь набули більшості, де країни під маркою демократії і прав людини чомусь забули, що існують християнські чесноти, на яких світ і народився, і тому сьогодні секуляризована Європа має проблеми із терористичними актами і будь-чим, коли